Так, а продовжую сюди. Ну, майже так. Так проходять уроки в навчальному класі, який організували благодійники фонду «Добро плюс дій». Валерія – учениця 4 класу. Сюди приходить займатися вже майже рік. Дівчинка говорить, тут їй подобається більше, ніж вдома. Наталя мені допомагає з домашньою роботою. Вона, якщо мені щось не подобається, якщо я щось не можу, вона прибігає і допомагає мені. Ми тут з друзями, вони також тут вчуться на онлайн-уроках, і ми катаємося на цій гойдалці, куштуємо смаковики, ми придумуємо якісь такі цікаві ігри. В цьому навчальному просторі дітей забезпечують усім необхідним для онлайн-занять – гаджетами, інтернетом та канцелярським приладдям. А уроки проходять у спеціально підготовленому укритті. Криворізькою військовою адміністрацією з початку війни було оглянуте приміщення і названо, і внесено в криворізькі сховища. І тут навчаються діти, і вони знаходяться у постійній безпеці. Зі школярами під час та після уроків займається Наталія Шувалова – соціальна працівниця благодійного фонду. Жінка говорить, має 20-річний досвід роботи з дітьми. Дітки приходять, як вони ходили до своєї школи, так вони підключаються за посиланнями. Ми їм допомагаємо приєднатися за посиланням, навчатись їх. Вони там слухають курс уроку. Потім, якщо їм щось не зрозуміло, вони звертаються, ми можемо їм допомогти. Домашні завдання ми їм допомагаємо виконувати. Наталія Шувалова говорить, після уроків дітей завжди годують гарячим обідом, а перерви проводять активні. Зараз у всіх перерва, так у нас закінчився. На батут хочете? Да! Наразі у просторі навчаються 12 школярів, троє з них – переселенці. За словами керівника благодійного фонду Сергія Драгунова, можуть прийняти ще декількох дітей. Батькам дуже важко, дуже важко. Люди – переселенці. У багатьох нема елементарних мобілок, нема айпадів, щоб діти займалися дистанційно. Тому ми зараз працюємо з такими дітками. Навчальний простір на базі фонду працює з 9 до 16. Записати сюди школярів можна за номером на екрані. Тетяна Грінберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.